Привіт, шановні друзі! Ви на каналі CarbDrive, з вами Кістюк Олександр. І сьогодні ми розберемо таке питання, як підбір пацака. В першу чергу, для багатьох риболовів це є основне питання. Чого? Того, що пацак грає важливу роль в тому, коли рибак бере рибу в підсак, він має бути надійний, він має бути хороший, він має бути міцний і в той же час функціональний. На що потрібно звернути в першу чергу увагу? Підсаки бувають декілька видів, бувають жорсткою основою, з круглою, бувають більшої форми, бувають меншої форми і, скажімо так, такі круглої форми, але більші і менші. А бувають тріуголки. Тріуголки – це трихугольні підсаки, завдяки яким риба так само береться. Але чим тріуголка відрізняється від жорсткого підсака, від жорсткої головки? Це тим, що її основа тріуголки, вона йде м'яка. В свій час, коли я ловив на одному з дикарів, і в мене клюнув сазан на 11300, в мене була на той час тріуголка. Я нього протягнув фактично по всьому очерету. Там таке було, що я просто думав, що все, тому сазану буде капець. І вся ситуація в тому, що я настільки його вимучив, що коли я брав його в підсак, я нього фактично закинув руками. Тобто він лежав, я тією тріуголкою закинув руками. Чому я не зміг цю рибу взяти відразу? Того, що основа була м'якою, і із-за того, що вона була м'якою, я не міг пробити очерет, не міг пробити траву. Я всунув підсак воду, а він не пробиває, він не йде далі. Це раз. Друга проблема тріуголок – це їхня сітка. Звичайно, не в кожного виробника, але те, що я бачив, то в основному сітка не прорезинена, вона набирає вологу. І за рахунок цього пацак стає важким, ним дуже тяжко управляти в воді. Тобто мало того, що він не пробивається в зілі, він фактично неуправляємим, ти можеш його тримати на місці. І коли ти піднімаєш рибу для того, щоб дістати, дуже важко він прогинається. Ну дуже багато було різних нюансів. Я той пацак продав, звичайно, якщо скажімо, водойма чиста, є помости, де можна його поставити, красивенько завести рибу. Так, він може піти. Наприклад, є такий водойм Уляники, який вимагає, щоб рибаки приїжджали з підсаком тріуголка. Чому? Тому що основа м'яка, якби йде делікатне поводження з рибою, риба велика, щоб вона не поранилась, гарненько зайшла в підсак і це. Але в основному, якщо брати риболовів, спортсменів, карп'ятників та і взагалі любителів, всі стараються взяти жорсткою основою, тому що жорстка основа пробиває в першу чергу очерет. Фактично на кожній водомі в прибережній зоні є трава, є очерет, який треба пробити. Тобто, якщо ти не проб'єш його, ти не візьмеш цю рибу. І тому основним вибором це все-таки є надійна головка каркаса з металічною основою. Метал, який вибирається для підсаків, в першу чергу має бути під відповідними характеристиками. Він має бути міцний і в той же час легкий. В основному використовують дюралюміній та алюміній. Ну, алюміній він не є не такий міцний, але деякі виробники використовують. Так само є підсаки, де ручки є не з дюралюмінія чи з металу, а є карбонові. Один із них – це недавня новинка, розробка компанії Orient. Тобто хороший підсак з ручкою з карбона, він видвигається на досить значну відстань, чим комфортно ловити з берега. І ним можна досить легко маневрувати і брати гарненьку рибу. Також, яка основна характеристика при підборі пацака? Це те, що пацак, щоб ми нього використовували як на березі, так і з лодки. Чому це важливо? Тому що рибалка може бути в різних ситуаціях.
Ми їдемо на рибалку, де є гарний берег, з якого ми беремо рибу. Ми можемо їхати на рибалку, де зілля багато, в нас завело в зілля, скажімо, будь-який дикар, тому що на будь-якому дикарю є достатньо зілля. Ми туди заїхали, закинули удочки, риба десь зайшла, нам треба взяти лодку для того, щоб достати. Ми нього взяли, легесенько скрутили на відповідну невелику довжину і пропрацювали з цим піцаком. Все. Тобто, отакі основні чинники. Отже, при підборі пуцака, на що звертаємо увагу? Звертаємо увагу на основу його, тобто для чого він нам потрібен. Основа важлива для того, щоб швидко та гарно взяти рибу. Друге, це його довжина. Тобто ми маємо ним ловити як на березі, так і з лодки. Або, скажімо, брати рибу з помоста. Третє, це його легкість, для того, щоб він не був важкий в руках і через пару риб ми, у нас руки просто відпали. Далі, основну увагу звертаємо на сітку. Сітка має бути прорезинена, вона не вбирає вологу, її легко підняти. Ну і, звичайно, для того, щоб наш підсак гарно стояв в воді, обов'язково підбираємо поплавки. Поплавки для підсака – це є важлива частина в підборі підсака. Також я зараз розказував, скажімо, про вибір карпів і підсаків, але таку ж значну увагу треба приділяти і для підбору підсаків для фідерної та спінінгової рибалки. Є різні виробники головок, їх можна трансформувати з різними ручками, але, наприклад, для фідерної це є невеличкий підсак. Основна задача – це довга ручка, для того, щоб сидячи в кріслі, ми змогли комфортно та легко взяти нашу рибку. Ось такі підсак, ось такі головки, багато з різних виробників виготовляє. Теж звертайте увагу, щоб була прочна основа, щоб сіточка не вбирала вологу. І буде вам все супер, і буде вас клювати рибка. Підсак ми вибрали. Деякі рекомендації я дам під відео. Тих підсаків, які я користуюся, самі користуються товариші, дивіться знизу. Але так само важливу роль грає експлуатація цього пацака. Чому? Тому що немає значення, наскільки в нас прочна ручка, наскільки в нас крепка головка, крепка основа. Якщо ми неправильно будемо брати рибу, він нас може швидко поламатися. І за чого це виникає? В чому причина цього всього? Я зараз покажу вам на деякому прикладі, як правильно брати рибу, і як її беруть, скажімо, деякі любителі або той, трошки не розуміється, як це брати. Представимо, що бутилочка в нас рибка. Погнали. Беремо нашу рибку в підсак. Її, вона там бореться, крутиться. Взяли, підтягнули за ручку до себе і підняли за основу, за головку доверху. Якщо бачите, що риба важча, взяли неї за сіточку. Підтягнули і понесли в місце нашого, там, де ми будемо її ложити, тобто в мат. Прийшли, положили, розібрали, достали. Все. Як роблять початківці? Як не треба робити? От наша риба. Наша риба. Ми її запідсачили. Буває, стоїть на помості. Він її бере взагалі перехилює, тобто робить таке плече, перегін. І саме місце перегіну може тріснути наш підсак, а той взагалі зламатися. Або ще краще, коли там, скажімо, п'ятерочка, шестерочка піднімає на вагу. Що виходить? Йде все навантаження на низ. В даному разі, навіть якщо в нас підсак міцний, крепкий, все рівно починається прогинатися. А ще коли потягне доверху, ще там пройдеться, а риба, оскільки вона жива, вона дьорнулась, скажімо, викрутилась, і все, пішло навантаження, підсак почав вже ламатися, почав ламатися, і може взагалі переламатися, потім
Потім думаємо, ламаємо голову, де нам знайти ще таку саму ручку. Ну, як правило, ручка. Де нам знайти таку саму ручку для того, щоб наш підсак далі функціонував. Отже, якщо ми вибрали підсак, якщо ми в ньому визначились, так само основна задача бережливо і правильно його експлуатувати. Тоді він вас буде служити довго, буде служити якісно, і все у вас буде добре. Будете ловити класні суперові трофеї, великі, бомбезні, і взагалі буде все клас. На цьому ми закінчуємо записувати наше відео. Всім нагадую, що підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, заходьте в наші сторінки Facebook, Instagram. Всі ссилочки дам знизу. Діліться цим відео з друзями, ставляйте коментарі, які у вас були випадки на рибалці. Це нам все цікаво. Будемо писати, коментувати, дружити, товаришувати. Все супер, все добре. Радий був вас знову бачити. Всього самого найкращого, ні хвоста вам, ні луски. До нових відео. Пока.